Вітаю всіх, шановні глядачі на каналі TrueInvestor. І сьогодні ми поговоримо про криптовалюту і особливо про незаконні схеми, які шахраї використовують для обману людей. Криптовалюта – це фантастична технологія, але вона також приваблює шахраїв, які намагаються зловживати з цими можливостями. Отже, давайте розглянемо декілька найпоширеніших шахрайських тем і схем і дізнаємось, як їх уникнути. Тому дивіться відео до кінця, щоб не упустити дуже цінну інформацію, яку я вам передам. А також підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте жирний лайк перед початком цього відео. А ми будемо починати. Однією з найпоширеніших схем у криптовалюті є піраміди. Ці схеми пропонують гарантовані прибутки або високий відсоток доходу у майбутньому. Але насправді це лише обман, який базується на залученні нових учасників і використанні їхніх коштів для виплати прибутків старшим учасникам. З часом така схема розпадається і багато людей втрачають просто-напросто свої інвестиції. Як же ж уникнути цієї схеми? По-перше, вам потрібно бути обережними з обіцянками гарантованого доходу. Ніхто не може гарантувати вам прибуток у криптовалюті. По-друге, перед тим, як інвестувати, вам ретельно потрібно дослідити проект або компанію, перевірити їхню репутацію та історію. По-третє, не залучатися до схем, які занадто схожі на піраміди. Також уникати ситуацій, коли доходи включно залежать від привабливих нових учасників. Зараз вам подробно розповім, які були піраміди з початку того часу, коли я зайшов на ринок криптовалют і взагалі інвестицій. В яких пірамідах я сам брав участь і як і чим це закінчилося. Так саме виглядає мій канал TrueInvestor, на якому я розповідаю дуже багато цікавих тем. Як тільки ви перейдете на мій канал, ви одразу побачите тизер каналу і ви можете бачити, що вже є 207 переглядів. Також на мене підписалось 203 людини. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться для розвитку цього каналу. Також ви можете бачити, що в темах відео є дуже цікаві теми. Є Omega Network, це така без інвестування тема. І також дуже багато є цікавих тем, на яких можна заробити і вчитися для того, щоб заробляти в майбутньому. Тому не тяніть до кінця, підписуйтесь на канал і будемо розвиватися разом. А почнемо ми із проєкту QBTech. Цей проєкт був десь кінець 2020 року, навіть не кінець 2020, середина. Мені кажеться, це було десь в серпні місяці 2020 року я почув про цей проєкт. Але дуже довго я не наважувався зайти і наважився все-таки зайти у 2021 році. Це був або лютий, або січень місяць. Чому це спрацювало і я сюди зайшов? Тому що було дуже багато блогерів, які про це розповідали, і деякі блогери були мої особисті знайомі. Для чого все-таки я повірив в цей проєкт і я сюди зайшов, тому що один із моїх знайомих став блогером і почав рекламувати даний проєкт. Я інвестував в цей проєкт, мені здається, $100 і я їх втратив буквально. Це було або січень, або лютий місяць я інвестував і втратив вже, мені здається, десь в квітні місяці, коли проєкт просто-напросто закрився і перестав виплачувати кошти. Якщо в майбутньому ви десь побачите цей проєкт, який буде щось пропонувати, не заходьте в нього, тому що ви втратите свої кошти. Як це все було? Що пропонував цей проєкт? Можете побачити на цьому скрінові. Зараз сайт вже на нього не зайдеш і нічого там не знайдеш, тому що сайт заблокований. Ви бачите, що 250% в USDT. USDT це приравнюється звичайному долару. Це криптовалютний долар. Як це працювало? Наприклад, ви інвестуєте, тут були різні пакети, ви бачите, тут дуже погана якість, тут може краще буде, ні, також погана, зараз
чекайте, ну, трохи ліпше, але окей. Було 4 пакети. Бронзовий, тобто $100 бронза плюс $500 ви інвестуєте. Silver і Silver плюс $1000-5000 і Gold $10 000, $25 000. Ну і був Platinum $50 000 і $100 000. Як це все працювало? На кожному пакеті ви могли заробити 250%. Тобто ви інвестували $100, заробили 250, тобто 150 зверху і 100 забрали своїх. І тоді, в принципі, скажімо так, ліцензія ця перестає працювати. І ви можете ще раз інвестувати. Але так як цей проект пропрацював недовго, тому всі, хто інвестували, просто втратили свої кошти. Як це працювало? 250% заробили. Інвестиція від $100 до 25% в USDT, тобто в доларах, місячний результат. Мінімальний вивід був від $10 і можна робити це було кожного дня. Тобто, якщо ви інвестували, наприклад, там, $1000, то ви могли робити там 1%, це було ті самі, допустим, $10, або тут було 0,82, ви бачите, 0,82 було, 0,82 практично кожного дня. Тобто, якщо ви інвестували $1000, то ви могли, допустим, за 2 дня вже виводити ці кошти. Коли ця піраміда починала працювати, це ще працювало. Виводи працювали, і я пам'ятаю, що я як завів, мені здається, тому що я завів, як я говорив, вже лютий або січень місяць, і воно працювало до травня, або, скоріш всього, навіть в квітні проект заскамився. І я встигнув ще вивести, буквально, я не пам'ятаю, там $20-40 я ще встигнув вивести, тобто ушов мінус на 60, але втратив кошти. Але зараз тема не про це. Ось такого подобного роду і були інші також піраміди, де ви могли втратити кошти. Якщо ви в майбутньому побачите якийсь такий проект, просто сразу оливайте його і не входьте в нього. Далі ми можемо побачити піраміди, які були з 2020 або 2021 року. Про деякі, тільки про деякі з них чув, але багато хто просто попав. QSR якийсь, якщо ви зараз десь побачите, просто ні в коєму случаї не заходьте туди. Chia, Ging якийсь, також не заходьте. Так і ще раз Performance Group, QNet, Increases. Тут дуже багато названь. Якщо комусь цікаво, можу скинути посилання і ви подивитесь, які були проекти. B2B Jewelry, про нього я чув, і люди, блогери, які, скажімо так, рекламували цей QBTech, то вони раніше заходили ці B2B Jewelry, Finico, пам'ятаю, також вони заходили, і також проекти ці заскамились. Це такі були одні із громких скамів 2020-2021 року. Далі, ще який був піраміда. Amir Capital. В даний проект я також заходив. В даний проект я вже заходив у 2021 році. Він не виглядав як піраміда, скажімо так, не до кінця. Потрібно, звичайно, було так, ще звичайно піраміда. Як працює, я вже це говорив, але виходить так, що чим більше ви людей будете запрошувати, тим більше ви зможете заробити. Виходить так, що ваш заробіток буде залежати від того, чим більше людей ви запросите. Тому якщо десь таке щось побачите, то одразу просто туди не лізьте. Хоча потрібно це все перевіряти ще, скажімо так. По Amir Capital. Зараз проект цей щось там якось питається вийти на роботу, але дуже багато людей, які раніше в ньому працювали, які були там, дуже багато його рекламували, то я їх вже не чую. Також Марат Мембаєв, його не бачу і не чую. Раніше щось розповідав, зараз тиша. Так виглядає цей Amir Capital. Мені здається, навіть сайт може ще працювати. Так, сайт ще працює.
І ви бачите, що ви можете відкрити свій рахунок в Amir Capital. А я скажу вам, що бачите, є тут презентація, капіталізація, зареєстрований в Естонії і так далі, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Скажу вам так, цей проект працював, я в нього інвестував, я в ньому заробив деякі кошти. Мені здається, я інвестував буквально $100-200 і вийшло мені заробити 100%. До $400 мені вийшло десь заробити, там плюс-мінус. Ці кошти, скажу вам так, я вивів в кінці 2021 року. Я зайшов сюди десь, мені здається, в вересні 2021 року, а вже десь в грудні або в листопаді, перед тим, як цей проект мав закрити всі виводи, я з нього вийшов. Не знаю, що зайшло на мене, йшло на мене, а тоді був, пам'ятаю, дуже великий памп був цих монет. Я вийшов і закинув в якісь монети ці кошти. В принципі, нічого не програв. Деякі люди спустя 2 роки, рік-два, у 22-23 році щось повиводили з Amir Capital. Чи буде він далі працювати, невідомо, але багато ще хто починає в нього інвестувати. Все залежить від вас. Ви будете діяти на свій страх і ризик. Наступний проект Orion. Скажу вам так, я в нього також зайшов. Тоді була така, скажімо так, содружество CryptoKings, і вони також рекламували даний проект Orion. Також повівся я на блогерів, було їх багато. Я зайшов в даний проект, і він не прожив навіть, мені здається, і місяця. Буквально пару тижнів він прожив, і відразу, що я в нього інвестував, було теж порядок $100, була це мінімалка, як у всіх проєктах. І просто-напросто я тратив ці кошти. Також паралельно з тим проєктом був ще один проєкт, назви я не пам'ятаю, але також він закрився дуже швидко. Зачастую, що було в Оріоні, я пам'ятаю, якщо ви інвестуєте якусь там суму, наприклад, не знаю, там $5-10 тисяч, і створите ще з собою команду також на там 10, 20, 30 тисяч доларів, ви можете там виграти, наприклад, iPhone, подорожі і так далі, тому подібне. Що ще є така цікава інформація, там буквально за якісь малейші інвестиції ви достанете там, не знаю, AirPods, iPhone. Чим більше ви інвестуєте, тим більше подарки ви можете дістати. Подарунки такі, як, наприклад, були і квартири, і машини, і так далі, подорожі на Шрі-Ланку, Домінікану, і так далі, тому подібне. Любі куточки світу. Але це лохотрон, розвод, не ведіться на таке. Наступний проект, про який хочу сказати, це RBB Group. Не вважаю його до кінця скамом. Я інвестував вже сюди $500. Так, багато. З цих $500 вдалося зробити X2. Зараз в мене на рахунку буквально там 1000 щось доларів. Але на даний момент всі виводи закриті. Бо були якісь трудності. Але ця RBB Group розвивається і зараз є навчання трейдингу в RBB Group, є сигнальна група. В принципі, вони працюють, стараються вилізти з цього всього. А ще вам скажу так, що всі ці піраміди і не до кінця піраміди з'явилися в 2020-2021 році, коли криптовалюта йшла вгору. Потім 2022 рік криптовалюта почала падати. І зараз маємо надію, що 23, 24, 25 вона піде вверх. І маю надію, що все буде добре в RBB Group і я зможу забрати свої кошти. Чи гарантую входити туди, чи вам раджу, поки ні, тому що є ризики. Але все залежить від вас. Наскільки я знаю, тому що я підписаний на Telegram на даний фонд. І приходить, що зараз вони відновили виплати
Але відновили виплати реферальної схеми. Тобто, якщо ви закинете, наприклад, $1000, так, і зараз мені здається, так, зараз було, що останній місяць було мінімальний вход $100. Я коли заходив, це мінімальний вход був порог $500, а потім буквально через місяць, коли я зайшов, стало $1000. Зараз є порог 100, був, бо зараз зробили 250, і наступний порог буде 500, 1000 і так далі. Заходити чи не заходити, це на ваш страх і ризик. Але я радив би вам наразі почекати і не заходити. Якщо ви хочете зайти, ви можете звернутися до мене, я вам розповім, розкажу про даний проект і ще дуже багато. Ще одна поширена шахрайська схема у криптовалюті – це фішинг та шахрайські веб-сайти. Шахраї створюють підроблені веб-сайти, що схожі до веб-сайти відомих криптовалютних платформ. Вони намагаються зловживати вашою довірою і отримати ваші особисті дані, такі як паролі та приватні ключі, що може призвести до крадіжки ваших криптовалютних активів. Як же ж виглядають ці фішингові сайти? Ви, наприклад, можете побачити, у мене є відео CoinSourceTrade, скам, пастка для інвесторів. В даному відео я розповів про цей скам-проект, де була ошукана одна моя із підписниць, яка підписана на мене. В чому є тут секрет, інтерес, не знаю, скажімо так. Дивіться, переходимо на посилання CoinSourceTrade. Навіть воно не переходить. Бачите, що навіть і не переходить на цей сайт. Але ми можемо вписати просто в поискову строку. Так. Є два сайти. coinsourcetrade.com і .net. Ці сайти, ви бачите, що вони в історії йдуть на першому місці. Оба. І ви бачите, що .com уже цей сайт не є доступний. І буквально закрився оце зараз після того, як я записав обзор на це відео. Тому що і ще до відео він був активний. Скоріше, проект це скамився і так є. Відео я розповідав, ви можете передивитися, що одна моя підписниця попала в цей скам-проект. Вона довірилася одній людині, яка була з Сполучених Штатів, та людина була віруюча і розповідала, як все буде гарно, файно і прекрасно. І ця людина X, яка розповідав в цьому відео, просто-напросто інвестувала в даний проект, здається, $1600 і просто-напросто все втратила. Її перестали відписувати, потім сказали купити якийсь сертифікат для того, щоб відновити виплати і так далі, бла-бла-бла-бла-бла. Фішинговий сайт. Дивіться. Це буде ідентично, практично ідентично. Це оригінальний сайт цієї CoinSource. Скоріше вони працюють, я не знаю, як вони працюють, я не перевіряв цього, але не хочеться туди інвестувати. А це була підробка, тобто ви бачите, що CoinSourceTrade був і .com. Оригінал може бути .net, а може бути навіть все бути ідентично, просто бути якась додаткова літера, чи не така літера, може бути, наприклад, якийсь в польській мові є така літера Е, зараз вам покажу. Наприклад, є така літера Л. Секунда. Переключимося на польську мову. Є Е, а є L. Ви бачите, що є з хвостиком. Також є дуже багато інших літер з хвостиком, з точечкою і так далі. Ви просто цього не будете помічати,
а просто будете переходити на автоматі і заходити. І тоді виходить, що цей сайт побирає всю вашу інформацію. Тобто у вас буде автоматично збережений логін та пароль. Ви зайдете на той сайт, або у вас не буде збережено, і ви впишете заново, щоб його зберегти. І шахрай отримує доступ до вашого сайту, вашого особистого кабінету і так далі подібне. Так само це було із Amir Capital. Amir Capital, зараз подивимося. Тут бачите, що є amir.capital, а також був одного часу підробний сайт, і там щось змінялося, якась одна буковка чи одна там крапочка появилася, не пам'ятаю. Але одного часу це було, тому нам наголошували, писали в офіціальному каналі, що заходити потрібно тільки через апку, яка встановлена на телефоні. Як же ж потрібно уникнути цієї шахрайської схеми із фішингами і шахрайськими веб-сайтами? Перше, це вам потрібно перевірити URL веб-сайту, на якому ви знаходитесь, і переконатися, що він точно співпадає з офіціальним URL платформи. То, що я вам говорив. Ніколи не потрібно вводити свої особисті дані на сумнівні веб-сайти або посилання, які вам надійшли поштою. Перевірте автентичність веб-сайту перед введенням будь-яких даних. Третє. Використовуйте двохфакторну аутентифікацію на своїх криптовалютних платформах для додаткового рівня безпеки. Що можна використовувати? Можна використовувати SMS, тобто SMS-код. Вам буде приходити кожен раз при кожному вході на ваш сайт, то платформу, либо куди SMS-ка. Ви можете ще поставити, щоб на мейл вам код приходили. Ви можете поставити Google аутентифікатор. Найкраще ставити Google аутентифікатор, тому що у вас там буквально щохвилину або що півхвилини, не пам'ятаю точно, буде генеруватися якийсь новий код. Тобто, і якщо він спів там за 30 секунд, наприклад, вам потрібно знайти заново і буде вигенерований новий код. Чого треба також остерігатися? Ви можете зайти, побачите зараз в мене в спамі, є такі, приходять дуже часто мейли. Що ви виграли 25 745 доларів, які доступні до виплати. Зараз це вам покажу. Секунду. Добре, зараз ви бачите, що є, я зараз кину це в спам. Приходять такі емейли, невідомо від кого. Також ви бачите, ще комусь він приходив, але це не важливо. Що пройшло 364 дні, коли ви стали членом якоїсь там AI Powered платформ для біткоін, для заробку біткоїна. Не забудьте ваш біткоін аккаунт, і ви можете, вам доступно 25 745 доларів до того, щоб виплатити ці кошти. У вас є, вам написано, що увага, за 24 часа у вас аккаунт буде заблокований, і, пожалуйста, виведіть свої кошти, поки не пізно. Що вам рекомендують? Відкрити або скачати, або подивитися цей PDF-файл. Як тільки ви натиснете його скачати або подивитися, і, скоріш всього, що ваша почта або навіть ваш комп'ютер буде зламаний, і шахрай отримає доступ до ваших будь-яких даних на комп'ютері. І що буде далі, ніхто не знає. І сказати я не можу, але, скоріше всього, шахраї отримують дані до всього, що тільки можна. Ну і ви можете втратити все.
всі дані, що у вас є на комп'ютері, ви можете просто-напросто втратити, і вони вам просто-напросто не вернуться. Тому будьте обережні. Ініціальні монетні пропозиції, Initial Coin Offering ICO. Також є однією областю, де шахраї можуть зловживати віруючих інвесторів. Вони створюють підроблені ICO та неперевірені проекти, які обіцяють дуже великий прибуток. Однак багато з цих проєктів ніколи не реалізуються і є просто-напросто аферами. Як же ж уникнути ці схеми? Вам потрібно досліджувати ICO та проекти, перш ніж інвестувати в них. Перевіряти команду проєкту, їхні партнерства, документи та будь-яку доступну інформацію. Друге, що вам потрібно зробити, це уникати проєктів з надмірною обіцянкою, прибуткою, або які будуть здаватися неправдоподібними. Будьте обережні з проектами, які не мають конкретних планів або неясного використання зібраних коштів. Третє, консультуйтеся з фахівцями або досвідченими інвесторами, перш ніж робити великі інвестиції. По поводу ICO. Дивіться, є такий сайт CoinList, на якому були дуже багато ICO. Ви можете зараз бачити, що тут випускали такі монети, як NEAR, Flow, Ocean, Mina Protocol, BICO, ACP, KDA, GAL. Скажу вам так, що в деяких із цих проєктів я брав особисто участь. В такому, як ним, ми брали з командою, не пам'ятаю, у нас 14 чоловік було, ми скидалися, там була алокація на $500, і ми забрали якийсь прибуток із цього ним. Якусь частину ми продали, забрали свої вкладення, ми вкладали там по $30, і зараз там монета скатилася вниз, ну і чекаємо, коли вона виросте. Також куди я заходив разом з командою. EFI заходили ми, також продали, заробили на цьому невеликі гроші. Algo заходили, але не пам'ятаю, чи продали. Solana була давно, тобто я ще не заходив. На IMX у нас був дуже гарний шанс заробити дуже багато, тому що в нас був шанс із $500 зробити $30,000. К сожалению, случилося так, що ми цей шанс упустили, ми не продали вчасно ці монети, і ця монета скатилася вниз, навіть нижче, навіть нижче тої ціни, за яку ми брали. Ми брали буквально там за 20-50 центів, і ця монета дійшла до, мені здається, до $10. Щось такого, можна зараз перевірити. IMX. В цьому проєкті ми участвували. Зараз ціна 82 центи. І ви бачите, що за весь час вона був максимум 9.40. 9.30. А ми купляли буквально за 50 центів, мені здається. Щось в тому роді було. Це можна перевірити на CoinMarketCap, за яку ціну вона стартувала. Могли заробити дуже багато, але цей шанс ми упустили, але, в принципі, багато не втратили. Ну, втратили так багато, але все ще буде попереду. На GAL ми що заробили, тобто на цьому сайті можна заробляти. Заходили ми до дуже багато проєктів, але там воно діє так, що вам потрібно зайти, попасти в чергу. Шановні глядачі, мета сьогоднішнього відео – це попередити вас про найпоширеніші шахрайські схеми в криптовалюті та надати вам поради, як їх уникнути. Пам'ятайте, що безпека є надзвичайно важлива у криптосвіті. Завжди досліджуйте і будьте обережні та консультуйтесь з фахівцями. Ви можете мені написати про якісь проекти, які ви заходили в коментарі або в особисті повідомлення в Телеграмі, наприклад. Чи то може бути в Facebook, без різниці. Можете написати, в які проекти ви заходили, в яких вам вдалося що заробити, в яких вам вдалося втратити.
Також маю досвід ще з деякими проектами, які я особисто не заходив, але заходили мої знайомі і там просто втратили кошти. Кого цікавить, можу розповісти. Особисто від мене раджу не заходити в якісь сумнівні проекти без якоїсь попередньої перевірки. Також раджу не вестися на якихось блогерів, в яких є там тисячна аудиторія на Ютубі, Телеграмі і так далі. Зараз дуже багато в Телеграм-каналі, і мене навіть запрошують в Телеграми. Якісь не сайти, а телеграм-канали, де є там 5 тисяч, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч користувачів, там трейдер від Бога і так далі тому подібне. Люди туди заходять, також це один видів скам, якихось навіть не проєктів, скам-каналів. Таких також є дуже багато. Як це виглядає? Ви заходите в той телеграм-канал. Людина, яка веде, є шахрай, він вам розповідає, що дивіться, завтра, післязавтра вийде така і така монета. Всі беремо, інвестуємо в неї кошти, вона дасть 100 іксів, неважливо, вона дасть 100 іксів, я вже закупився, вам показує якісь скріни, де він, скажімо так, в кавичках, закупився цю монетою на там, 5 тисяч, 10 тисяч, 100 тисяч доларів. Все красиво, все гарно, все прекрасно. І всі люди починають, ага, він закупився. У нього така велика аудиторія. Чому не вірити? Можна вірити. Інвестуємо. Потім він ще пише, я ще докинув, тому що я бачу, буде рост. 100%. І що виходить? Виходить, коли приходить той день, коли як би має той токен десь заліститись. Звичайно, це є скам-токен. Таких є дуже багато, тому що ви можете зайти навіть на CoinMarketCap. Зараз я вам скажу, скільки є. Я вчора в одному відео розповідав, і я дивився, було десь 10 тисяч монет. 104 сторінки так є. І сьогодні вже є 10 335 монет. Мені здається, вчора було 10 330. Тобто 5 монет додавалося буквально за добу. Що вам сказати? Не ведіться на такі, тому що це просто розвод, лохотрон, і ви просто-напросто втратите свої кошти. Якщо дане відео було для вас корисним, ви дізналися якусь дуже цікаву інформацію, підтримайте канал своєю підпискою, коментарем та лайком під дане відео. Пишіть коментарі, про що ви хотіли би ще почути, що вам подобається або вам що не подобається. Я приймаю любу критику. І до зустрічі в наступному відео.